Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі до новин. Починаємо з подій на сході України. Артилерія великого калібру та невгамовні постріли. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Минулої доби російсько-окупаційні війська обстрілювали позиції Збройних сил України 70 разів. Як наслідок, один військовослужбовець загинув. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 міліметри, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів противник накривав позиції поруч Верхньоторецького. З мінометів калібру 82 міліметри, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бив по опорних пунктах поблизу Авдіївки. Позиції поблизу Гнутового та Павлополя були обстріляні з артилерії великого калібру. Військовослужбовці розповідають, як розпізнають важку техніку лише за звуком та як відчувають ворога на відстані, а також які подарунки залишають окупанти. Останні кілька днів підвищується інтенсивність цих самих обстрілів. Якщо спитати, що ми чуємо, що ми бачимо, що прилітає до нас на позиції, можна сміливо казати, майже все. Єдине, хіба ми не чуємо, це реактивних залпових систем. Їх поки що нема. Я кажу поки що, бо ми чуємо пересування техніки противника. Ну це вже. Якщо трошки пострибати, то вище мого зросту буде. Все свіженька, вчорашня. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Пам'ятні заходи в День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні у Миколаєві відбулись не без сутичок. Але, на відміну від інших міст України, без грубих порушень публічного порядку. Про це йдеться на офіційному сайті Головного управління Національної поліції Миколаївської області. На Миколаївщині до свята 9 травня відбулось понад 100 масових заходів. Порядок забезпечували співробітники обласного управління відділів та відділень патрульної поліції, бійці Національної гвардії України та спецпідрозділів поліції, служби охорони та громадські формування. Всього майже 1400 осіб. У пам'ятних заходах вже взяли участь близько 31 тисячі громадян. Правоохоронцями проведені заходи з недопущення провокацій та припинено більше 10 спроб використання під час проведення масових заходів забороненої символіки. Внаслідок невиконання закону вимог силовиків до Центрального відділу поліції доставлено 5 учасників зібрань. Із громадянами проведено роз'яснювальну роботу. Відносно одного з правопорушників, який агресивно висловлював свою незгоду із діяннями поліції, погрожуючи правоохоронцям вбивством, розпочати кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого ознаками частини 1 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Україна може пишатись своїм внеском у перемогу. Військове телебачення на своєму офіційному ютуб-каналі оприлюднило відеоісторію. Далі інформує Микола Івко, співробітник Національного військово-історичного музею України. Україні належить дуже великий внесок у перемогу у Другій світовій війні, оскільки Україна була одним з основних театрів військових дій, коли через Україну йшов шлях на Москву німецьких військ. І саме героїчна оборона міст, таких як Києва чи Одеси та Севастополя, саме затримала німецьких згарбників і не дала втілитися в план Барбароса, за яким вони хотіли дуже швидко подолати українські землі і захопити Москву. Саме оборона Києва, вона фактично врятувала положення. В жовтні 1944 року територія України була повністю звільнена Червоною армією, і війська 1-го, 2-го, 3-го та 4-го фронтів у складі Червоної армії пішли далі на захід, звільнюючи європейські країни. І українці в складі цих фронтів брали участь у звільненні європейських міст та їхніх європейських столиць. В лавах Червоної армії воювала близько 6 мільйонів українців. Тобто українцем за національністю був кожен п'ятий військовослужбовець Червоної армії. З них більше 2,5 мільйонів були нагороджені радянськими нагородами. І з більше 11 тисяч героїв Радянського Союзу, більше 2 тисяч було саме українцями за походженням. Серед героїв Радянського Союзу та видатних українців, які це був безпрецедентний випадок в історії, генерал Петров воював з самого початку війни.
артилерист, він виконував обов'язки командира артилерійського полку. На плацдармі південніше Києва внаслідок важкого поранення він втратив обидві руки. Але після вилікування він повернувся на фронт і довоював, і все життя служив без обох рук, але служив в радянській армії. Був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. З 4 повних кавалеріїв Ордена Слави, які стали Героєм Радянського Союзу, 2 були українцями. Це Іван Драченко, який був льотчиком-штурмовиком, та Павло Добинда, який був морським піхотинцем. Також українці брали участь в війні з Японією на Дальньому Сході і в розгромі Кундузької армії. Зокрема, генерал Дерев'янко, який був українцем за походженням, він підписував акт капітуляції Японії як представник Радянського Союзу. Українці також зображені на ключових фотографіях, найбільш відомих фотографіях Великої Вітчизняної війни, зокрема фотографія «Комбат». На ній зображений українець за походженням політрук Єременко. Тому Україна може пишатися своїм внеском у перемогу. Площа біля обласного палацу культури стала сценічним майданчиком. Для ветеранів Другої світової співали, танцювали художні колективи. Там побувала і наша знімальна група. Організувати концерт під відкритим небом саме в ці дні для колективів обласного палацу культури вже стало традицією. Вирішили не обмежувати себе лише стінами палацу. Этот концерт, который сегодня на площади дворца, по традиции проходит уже третий год. 9 мая праздничный концерт, поэтому принимают участие все творческие коллективы объединения областного дворца. Збирались поступово і глядачі. Зоя Корнієвна Козаченко пережила окупацію. Мешкала в одному з сіл Володимирівського, нині Казанківського району. Можна назвати нас не учасником війни, а тружениками війни. Тому що ми дуже багато трудились. І во время окупації, і особливо після окупації. Ми сочетали учебу і труд. Но в окупації це взагалі страшно вспомнити. Ми виживали, а не жили. Добре пам'ятає роки, коли в її селі стояли фашисти, і часто згадує слова свого батька. Що наші все одно повернуться, побіда буде за нами. А ми думаємо, це желанне, він приймає за дійсність. І він умер поздно осінню 43-го, а початок марта 44-го нас освободили. Галина Василівна Рашевська, працюючи вчителем, виховала не одне покоління миколаївців. Роки війни теж на все життя закарбувались у пам'яті. В війні я була, значить, в окупованій зоні. Мені тоді було скільки 7-10 років. Ось так пам'ятаю, як прийшли до нас. Для ветеранів співали ветерани. Відкрив концерт найбільший хор ветеранів війни. У його складі співають учасниці бойових дій, медичні сестри, які рятували поранених у польових шпиталях. Але найбільшу увагу привертає баянист. Це Борис Іванович Мамонтов. Був сином полку, дійшов до Берліна. У свої 92 роки він не пропускає жодної репетиції. Ось і цього разу у виступив соло. Я на фронті став солдатом, рано нажив сігілу. Ну, а главное, конечно, то, що виграв війну. Виступи колективів прийшли послухати не тільки ветерани. Молодше покоління слухало, підспівувало. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І щойно надійшло повідомлення про те, що в центрі Миколаєва відбувається бійка. Учасники антитерористичної операції «Азовці» та волонтери заблокували приміщення, де розташовується Миколаївська обласна спілка воїнів-інтернаціоналістів та запасу. Всі подробиці у вечірньому випуску о 19-й годині випуску телевізійних новин Миколаївщини. І до новин далі. У мережі інтернет з'явилось відео із запальним танцем миколаївського ветерана та дівчини-волонтера. Танцюючу пару помітили під час святкування Дня Перемоги у Народному саду. Вправні рухи дідуся під швидку музику вразили глядачів. Навіть молода дівчина не встигала за досвідченішим партнером.
Тематичне свято для найменших миколаївців влаштували у дитячому містечку Казка. Щоправда, захід зібрав до півсотні відвідувачів. Втім, організатори відпрацювали на відміну. Були і пісні, і танці, і конкурс малюнку на асфальті. Керівництво дитячого містечка Казка у ігровій розважальній манері вирішили нагадати молодому поколінню про невмирущий подвиг предків. Для малечі організатори підготували низку тематичних ігор. Діти поливали квіти для ветеранів, малювали листівку з поздоровленням, співали пісні часів війни та змагались у влучності. Тільки з допомогою таких мероприятий в ігровій формі ми можемо розказувати підростаючому поколінню о тих великих подвигах, які совершали наші діди, прадіди, для кого-то вже і прапрадіди, в боротьбі за нашу свободу, за те, щоб ми могли жити в такій прекрасній країні. Діти більше сприймають ігровую форму, ми повинні доносити, це наша історія, і наші потомки повинні знати об цій історії. Марійка Смирнова потрапила на свято випадково. Вони з мамою після урочистої ходи гуляли на свіжому повітрі та вирішили зазирнути до казки. Дівчинка радо взяла участь у іграх. До виконання завдань вона поставилась серйозно, оскільки 10-річна гімназистка вже знає про свято перемоги і шанує пам'ять героїв. Это такой праздник, который надо хоть раз в году вспоминать, потому что он в честь тех, которых мы никогда не забудем и которые положили жизнь за наш край. Співробітники дитячого містечка постійно готують ігрові програми до кожного свята. Головна мета – не тільки розважити дітей, а й навчити новому. Дітям завжди подобаються наші мероприятия. Ну, діти залишились довольні. Дітям намного інтереснее сприймається інформація і легше, коли вона в ігровій формі. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські каратисти вдало виступили на чемпіонаті світу з кіокушінкай карате. Причому ні де-небудь, а на батьківщині цього виду спорту – в Японії. Змагання відбулись у Токіо. У складі національної збірної було шестеро представників Миколаївщини. Причому склад нашої команди виявився доволі потужним. На татамі вийшли жінки та чоловіки. Також відбулась першість світу серед дітей та юніорів в елітному дивізіоні. Серед чоловіків віком 35-40 років у своїй ваговій категорії виступив Дмитро Ніколаєв. Два двобої з трьох виграла Уляна Середенко. Вона виступала в категорії до 45 кілограмів серед дівчат віком 12-14 років. А справжньою зіркою стала Анна Кульчицька. Вихованка Юрія Галимона у своїй віковій категорії провела 5 двобоїв, виграла 4 з них і посіла друге місце. Такі результати на змаганнях світового рівня миколаївці показали вперше. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. І повідомимо вас про них вже у наступному випуску новин. Залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.